Це собака, яка переважає над всіма іншими тваринами зі своєю сміливістю та інтелектом. Ердель може бути лагідним, як ягня, та сміливим, як лев. Та навіть більше, він ніколи не вийде з боротьби першим. Ці слова належать доктору Дікану, пристрасному мисливцю та величезному знавцю породи ердельтер'єр. Ердель, як і більшість тер'єрів, був виведений в Англії. Його батьківщина – графство Йоркшир. Улюбленою втіхою мисливців, котрі жили в долині ріки Ейр, були змагання отенхаундів – видрових гончих. Ці собаки були навчені вислідковувати і ловити видр та водяних щурів. Отенхаунди володіли чудовим нюхом і не боялися води. Але, на думку мисливців, їм не вистачало спортивної пристрасті та азарту. Натомість цими якостями із надлишком володіли староанглійські чорні з підпаленими тер'єри. В результаті схрещування таких різних порід з'явилися міцні, фізично стійкі собаки, котрі успадкували найкращі якості від своїх батьків. Вони із легкістю вислідковували видер, як отерхаунди, та відважно билися із кабанами, як тер'єри. Йоркширці намагалися тримати в секреті появу собак-універсалів, котрих назвали «береговими тер'єрами». Але чутки про чудових мисливців все ж таки швидко розповсюджувалися за межі графства. У 1860 році тер'єри з долини Ейр вперше були продемонстровані на виставці в Бірмінгемі. В кінологічній літературі того часу цих собак спершу називали «бінглі-тер'єрами». Поціновувачі у породи спочатку обурило подібне неподобство. Складалося враження, що батьківщиною породи було містечко Бінглі, а зовсім не долина ріки Ейр. Щоб уникнути плутанини, мисливці зібралися в Бінглі і постановили, що відтепер собаки будуть називатися ердельтер'єрами, тобто тер'єрами з долини Ейр. У 1889 році порода під цією назвою була зареєстрована англійським кенел-клубом. У той час ерделі виглядали зовсім не так ефектно, як сьогодні. Зовнішність собак, їх окрас, як і шерсті, зовсім не цікавили власників. Їм потрібний був робочий собака. Розумний, слухняний, хоробрий, котрий однаково би працював і на суші, і в воді. Лише після створення у 1882 році ердельтер'єр-клубу кінологи серйозно зайнялися племенною роботою. Поступово ердельтер'єр набув більш шляхетних рис і став модним собакою. Витяг із стандарту Міжнародної кінологічної федерації породи ердельтер'єр. Ердель – м'язистий, активний, кремезний собака. Голова довга, добре збалансована. Морда об'ємна і з міцними щелепами. Очі темні, вуха уподібні, прилягають. Лінія верху коротка, крепка, рівна. Кінцівки довгі, сильні. Хвіст посаджений високо і тримається весело. Шерсть плотна і з жорсткою остю та м'яким підшерстком. Всесвітню відомість порода набула після Першої світової війни, під час якої англійський полковник Річардсон використовував ерделей у якості зв'язківців. Виявилося, що у доставці відомостей через болотисту місцевість цим собакам не було рівних. Полковник розповідав, що одного разу ердель на прізвисько Джек врятував від загибелі цілий батальйон. 3,5 кілометри під інтенсивним обстрілом він ніс на нашийнику важливе повідомлення. Собака стікав кров'ю, в нього була зламана щелепа та перебита лапа, але Джек все ж таки доповз до штабу. Але життя чотирилапому герою врятувати не вдалося. За кілька хвилин він помер. Сучасні ерделі зберегли чесноти своїх предків. Вони, однак, впевнено почуваються і в воді, і на суші. В горах та на болотах. Легко переносять і холод, і спеку. В Африці, Індії, Канаді та США з ерделями досі полюють на найрізноманітніших тварин – від бабака до кабана. Добре розвинений охоронний інстинкт
робить цих собак добрими сторожами. А розум, кмітливість та відмінне обоняння дозволяють використовувати їх у якості провідників сліпих та при розшуку руди. Ердель може винюхати руду на глибині до 12 метрів. Ердель-тер'єри можуть бути і чудовими компаньйонами. В них гармонійно поєднується витончена елегантність чотирилапого аристократа із невибагливістю робочого собаки. Рухливі та грайливі на прогулянках, в домі ці собаки можуть бути настільки непомітними, що їх легко сплутати з кудлатим чорнорудим килимком. В ердель-тер'єрів майже не буває поганого настрою. Вони оптимісти від природи. І це робить їх чудовими родинними собаками. Ще у 1913 році Альберт Пейсон Тер'ю писав про Ерделя в журналі «Природа». Мода на ердель-тер'єрів ніколи не зникне. Дуже багато хто навчився цінувати його якості. Він заслуговує право на постійність, і тому завжди буде йти поряд з нами.